Літо добігає кінця, і з приходом осені в загальноосвітніх закладах міста розпочинається новий навчальний рік. Цьогоріч загальна кількість учнів, що підуть до шкіл та ліцею, становить 2174 особи. Почесне звання першокласників отримують 218 учнів, що навчатимуться у 8 класах. Станом на 1 вересня ці дані можуть несуттєво змінитися. Важливим питанням стала оптимізація мережі 10 класів, адже кількість учнів, що навчатимуться в них, скоротилася майже на 50% через традицію вступу випускників 9 класів до професійно-технічних закладів освіти. Отож, наразі маємо 90 класів, що навчатимуться у 2019-2020 навчальному році на базі 4 загальноосвітніх шкіл та ліцею. Щоправда, учні другої школи у повному складі весь навчальний рік навчатимуться поза стінами рідної школи, адже в їх храмі науки розпочався капітальний ремонт внутрішніх приміщень та покрівлі. Ми не можемо залишити дітей в закладі. Будівля передана підрядній організації на період виконання цих ремонтних робіт і з метою забезпечення і санітарних норм, і комфорту навчання дітей. Прийнято рішення про навчання учнів перших четвертих класів на базі дошкільного закладу номер 5 і учнів 5-11 класів на базі школи номер 3. Ремонт повинен був розпочатися ще навесні. Зрозуміло, що ми чекали закінчення навчального року, але потім чекали підрядника, який повинен був розпочинати це все, тому що ще в лютому місяці відбувся тендер. Це кошти від будівництва СХАЯ, це ті 10%, на які ми розраховували вже років два і намагались придати їм рух. Тендер проводив департамент регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації. Вони визначались підрядником. Це підрядник не славутиська організація, але разом з тим ми їх контролюємо. Створена робоча група при міському голові, яка моніторить виконання всіх робіт, які виконуються в Славутищі по грошам СХАЯ, і взагалі всі капітальні вкладення, які відбуваються зараз у нас в місті. Погоджуюсь, що учні не впізнали б другу школу, і взагалі як школу її зараз впізнати не можна, тому що робота кипить, відбуваються демонтажні роботи, підготовчі роботи. Якщо оптимістично, ми розраховуємо до кінця поточного календарного року ці роботи повинні бути завершені. Але це оптимістичний прогноз, тому що виникають додаткові роботи, так зазвичай буває при реконструкції. Крім цього, ми очікуємо завершення тендерних процедур по капітальному ремонту покрівлі, щоб в нас не було з цим проблем. Фасад, зовнішній контур у нас готовий і зроблений ще 2 роки тому по європейському проєкту. І ця школа після завершення всіх ремонтів точно буде найкращою на цей етап. А чи буде вона існувати як школа? Тому що у багатьох педагогічних колективах такі якби є побоювання, що одну зі шкіл закриють. Чи не буде це друга школа? Ну, це було б безглуздо відремонтувати школу, щоб її потім закрити. Про приватизацію не може йти мова, бо і такі розмови, кажуть, зараз відремонтують, потім продадуть або комусь подарують. Не приватизовуються навчальні приміщення, навчальні об'єкти. А школа буде як школа, є на неї плани, є на неї плани щодо реорганізації нашого освітнього простору взагалі в місті. І ми вже прийшли до того, що систему освіти треба змінювати і підходи, треба змінювати організаційно. Крім того, на учнів першої школи чекає заміна вікон на кошти від будівництва централізованого сховища відходів ядерного палива. Там також працює підрядна організація. Ми намагаємось максимально завершити роботи до початку навчального року, щоб вікна були замінені, щоб залишились лише оздоблювальні роботи всередині будівлі, і ми могли от клас за класом здавати, і діти заходити в світлі просторі класи. Абсолютно змінюється внутрішнє відчуття будь-якого приміщення, коли замінюють вікна. В липні було отримане основне фінансування для підготовки освітніх закладів до нового навчального року. Наразі всі підготовчі та ремонтні роботи тривають по всіх закладах загальної, середньої, дошкільної, шкільної та позашкільної освіти. 2,5 мільйони додаткових коштів були поділені на всі 13 закладів освіти міста. Використані кошти в основному на проведення поточних ремонтів. Фактично в кожному закладі, звичайно, що охопити все неможливо, але фактично в кожному закладі виконані певні поточні ремонтні роботи. Як правило, це сантехніка, електрика. В ліцеї, до прикладу, замінено внутрішнє освітлення. В 5-му дошкільному закладі і 8-му
відремонтовані прогулянкові веранди для дітей, замінена покрівля і у 8-му садочку. Покрівля і підлога, і ця робота буде продовжуватися. До початку навчального року це буде відремонтовано 3 веранди, і надалі ми цю роботу будемо продовжувати. Ремонт фасаду у 6-му садочку, зараз тривають роботи, частини фасаду. Ну і інші види робіт, які першочергові, ця потреба визначалася безпосередньо керівниками закладів. До того ж, на підготовку шкіл до навчального року були спрямовані додаткові кошти за рахунок освітньої субвенції на нову українську школу, що є цільовою та спрямована на придбання обладнання, дидактичних матеріалів та комп'ютерів для перших класів. На жаль, цьогоріч субвенцію було зменшено. Сума цих коштів зменшилася порівняно з минулим роком, а ціни відповідно за рік зросли, ми це розуміємо. То коштів, виділених освітньою субвенцією, нам було недостатньо, зокрема, ні на забезпечення меблями усіх перших класів, а їх у нас 8, я вже говорила, ні на придбання цих комплектів комп'ютерного обладнання. Тому ми зверталися до міської ради з проханням про виділення додаткових коштів. Ці кошти були нам виділені у розмірі 99 500 гривень. Тому всі перші класи, на жаль, трошки із запізненням, але будуть забезпечені і новими партами, і комп'ютерним обладнанням. Зазначимо, що умови отримання субвенції передбачають співфінансування в розмірі 30% з міського бюджету. Отож, в кожну школу були закуплені дидактичні матеріали та комп'ютерне обладнання на суму 150 тисяч. Кожен перший клас забезпечений ноутбуком, кольоровим принтером, проєктором, екраном та дошкою. Крім того, провели закупівлю нових сучасних меблів. Щоправда, школи отримують їх лише наприкінці вересня. Підприємство, яке виграло ці торги, надіслало нам листа про те, що у них на виробництві вийшли з ладу якісь прилади, тому вони не можуть виконати наше замовлення і здійснити постачання цих меблів до 1 вересня. Своїм гарантійним листом вони зобов'язуються зробити це до 20 вересня. Але відмінити, допустимо, закупівлю і встигнути провести нову до навчального року ми не можемо, оскільки сума тендерна 264 тисячі. А це півтора місяця на проведення цієї закупівлі. Певні труднощі є із забезпеченням підручників для учнів 2, 6 та 11 класів. Станом на сьогодні ми отримали 2800 підручників для других класів в основному, шостих і незначну частинку для одинадцятих. Підручники ми забираємо в сервісному центрі в місті Українка. Іде накопичувальна система постачання цих підручників в центр. Далі ми їх звідти забезпечуємо вивезення цих підручників із того центру. То на сьогоднішній день ми маємо потребу, якщо брати загалом цифру, то більше 3000 підручників іще нам не довезені, і на сьогоднішній день їх іще немає на складі в центрі в місті Українка. Говорячи про новий навчальний рік, не можемо оминути болючої теми про щеплення. Наразі діти, які не привиті, не матимуть змогу відвідувати дитячі садки та школи. Винятком є відсутність щеплень через медичні показання. Але ж кожна дитина має право на навчання. І тут є декілька варіантів. Ми зобов'язані забезпечити здобуттям освіти всіх учнів, які проживають на території нашого міста. Тому і державою передбачено різні форми здобуття освіти. На сьогоднішній день ми можемо пропонувати батькам як альтернативу здобуття освіти тим батькам, у яких немає щеплень і вони за якихось певних переконань не хочуть їх робити, таку форму навчання як екстернат. Значить, для того, щоб навчатися на даній формі навчання, батькам необхідно підійти до навчального закладу і написати відповідну заяву, де їм уже розкажуть усі деталі і нюанси організації даної форми навчання. Але законом передбачені ще і інші форми здобуття загальної середньої освіти, так звані інституційні форми здобуття освіти. Сюди попадає і наша традиційна форма навчання,
І ось та форма навчання, яку ми звикли називати індивідуальна, вона вже називається не індивідуальна, а вона називається у нас педагогічний патронаж. Тобто, враховуючи певну кількість форм здобуття освіти, той факт, що батьки мають право вибирати форму навчання, але керуючись положеннями, так, мають вони показники для навчання за даною формою чи ні, кожний випадок має розглядатися індивідуально. Тобто тут важко сказати однозначно, що діти, які не мають щеплень, можуть навчатися тільки за екстернатною формою. Можливо, у них є якісь інші показники, і вони попадають під педагогічний патронаж або іншу форму навчання. Саме тому потрібно звернутися до керівника закладу загальної середньої освіти. Можна звернутися в управління освіти для того, щоб отримати повну консультацію і прийняти рішення, за якою формою навчання організовувати освітній процес для дитини. Нова українська школа – це новий підхід до системи навчання, який передбачає багато змін у методах та принципах освітнього процесу. Зовсім інша форма організації освітнього процесу, створення нового сучасного освітнього середовища, яке передбачає декілька локацій у навчальному кабінеті. Це і зона читання, ігрова зона. Лего – це як один із елементів навчання по-новому. До речі, ми отримуємо його безкоштовно за сприяння Міністерства освіти. Ранкові зустрічі, введені в нову українську школу, яких не було у нас в попередній системі. Офіційно у Славутичі нова українська школа запрацювала лише в минулому році. Та насправді експериментально у 2017 році на базі першої школи було створено один перший клас, класний керівник якого долучився до регіонального рівня впровадження нової української школи експериментального рівня. І оцінювання учнів розпочалося в другому семестрі другого класу. Наскільки це ефективно, який це дасть результат, ми зможемо сказати, я думаю, що уже наступного навчального року, коли будемо підводити підсумки. На сьогоднішній день задоволені педагоги, задоволені діти цією формою організації роботи, хоча вона потребує більше підготовки від учителя, ніж стандартна традиційна форма організації освітнього процесу. Цьогоріч святкові лінійки з нагоди свята знань відбудуться 2 вересня. Учні перших класів та початкової школи віднині навчатимуться у школі, а не при дитячих садочках, як це відбувалося раніше. Учні перших класів з 19-20 навчального року будуть навчатися на базі шкіл, закладів загальної середньої освіти. Заяви батьками подані. Умови навчання до відома батьків керівниками закладів доведені. Враховуючи побажання батьків, в усіх школах будуть організовані групи продовженого дня. Є групи продовженого дня, які будуть працювати до 6-ї години, є групи продовженого дня, які будуть працювати до 15-ї години. В кожному закладі цей режим роботи буде визначатися індивідуально, враховуючи запити і потреби батьків. Наостанок ще одне нововведення, яке стосується харчування. Ми спробуємо із цього навчального року трошки урізноманітнити меню в закладах освіти, зробити його, можливо, смачнішим, можливо, змінити саму форму подачі порцій дітям, так? Всі, мабуть, вже чули про проєкт, який був на СТБ Євгена Клопотенка, створений ним рецептурний збірник страв для закладів освіти. Він затверджений Міністерством освіти, Міністерством охорони здоров'я. Тому елементи страв із цього збірника ми спробуємо ввести у цьому навчальному році. Побачимо, як у нас цей процес піде, так, але знаємо, що дуже багато залежить від поварів. Так, і можна приготувати за збірником Клопотенка, але не подати так красиво, як ми це бачимо на картинках у цьому збірнику. Але будемо пробувати. Тоді почуємо думку дітей,
батьків, будемо рухатися далі в цьому напрямку. Крім того, додалися ще дві категорії дітей на пільгове харчування. Так, зокрема, це діти інвалідів війни і діти учасників ліквідації аварії на ЧАЕС першої категорії. Незмінною залишається вартість харчування. Отож, підводячи підсумки, скажемо, що школи та садочки більш-менш готові до нового навчального року. Так, зокрема, закуплено спортивне обладнання, проведені поточні ремонти класів та груп, частково відремонтовані фасади, покрівлі, майданчики, сантехнічне обладнання, харчоблоки, замінені труби, освітлення зовнішнє та внутрішнє, з'явилися нові відеокамери, закуплено чимало спецтехніки, продовжуються капітальні та косметичні ремонти, роботи з термомодернізації. І хоча є ще чимало проблем, над якими слід працювати, та все ж помітно, що в Славутичі чимало зроблено задля комфортного освітнього процесу дітей. Ми виконуємо безліч робіт по підготовці до навчального року не лише по грошам з Хаята, а й з місцевого бюджету більше 2 мільйонів передбачено на поточний ремонт, на закупівлю обладнання, закупівлю необхідного обладнання для навчальних процесів. Сподіваюсь, 1 вересня зустріне наших школярів в гарному їх настрої, вони не будуть засмучені завершенням канікул і побачать, як добре ми попрацювали, щоб їм було класно навчатися.